Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі і в своєму новому відео. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Ліда. Ділюся на каналі своїм життям, заряджаю мотивацією та готую смачні страви. Кому буде такий цікавий контент, всіх запрошую підписатись. Сьогодні сніданок будемо готувати разом. Будуть ліниві вареники, я їх дуже полюбляю і дочка в мене любить. А якщо роблю їх часто, син не дуже їсть. А от якщо рідко, то скучає і теж з нами їсть. Тут все дуже просто. То треба домашній сир, дуже смачний, щоб він був. Одне яйце, цукор за смаком, хто любить більш солоденький, хто менш солоденький. І 3-4 столові ложки борошна. На цей творог у мене пішло трошки більше борошна, напевно, десь 5 столових ложок борошна, бо він такий був сир, такий вологий. Гарнесенько все перемішую і роблю ось такі ковбаски. Потім беру ніж, так нарізаю і обмакую в борошно. І ось такі ліниві веренички у мене виходять. І ще, знаєте, я так прижимаю пальчиком, мені чогось так подобається, коли вони зваряться. І туди, знаєте, попадає вершкове масло, мені так здається смачніше. Ставлю кастрюльку, водичка закипає, відправляю необхідну кількість вареників. І коли воно починає доходити до кипіння, беру ложечку і акуратно перемішую. Насипаю це все в тарілочку, додаю вершкового масла, додаю сметанку, і ось такий смачний і поживний сніданок у нас вийшов. Смачного! Відвідали магазин «Рошен» і хочу поділитися, що ми купили. І ви знаєте, пішли за цим таким лимонним тортиком і купили на 566 гривень 3 копійки. Ну, так завжди. Ось такий, хто не куштував такий тортик, дуже я вам рекомендую. Ми прийшли за ним, а вже було 400 грамів і він залишився один. Ну, ми були ввечері. Можу рекомендувати вам, він легесенький такий, пропитаний дуже гарно, м'ягесенький. Кому, знаєте, там є, у кого є старші більш люди, з зубами проблеми, то такий торт м'ягесенький. І цей тортик я можу рекомендувати, він дуже-дуже смачний. Такий тортик 400 грамів коштує 112 гривень 25 копійок. Далі взяли ось такий печиво. Це печиво у нас тістечко Шокомілк, у мене син полюбляє. Він за кілограм цього тістечка треба віддати 379 гривень. Ми взяли 4 штучки на 84 гривні 14 копійок. Але в Рошені можна теж зекономити, купити ці тістечка після 20:00. На жаль, ми були раніше 20:00, тому акції не було. Там після 20:00 акція діє 25% знижки. І ще купили ось такі тістечка, зараз вам покажу. Це тарт вершково-шоколадний, теж коштує 389 гривень, нам вийшло на 132 гривні 26 копійок. Подивіться, яка краса, ось така краса. Завтра до кави буду куштувати, вже у нас 7 годин вже не буду пити каву, а завтра скуштую тістечко з кавою. Думаю, буде дуже смачно. Далі взяла ось такі шоколадки були по акції, вишневою начинкою, і вони були теж по акції, 9,48, і заплатила, я взяла 4 штучки, заплатила 37 гривень 92 копійки. Ще взяла ось такі цукерки, вони по акції, знаєте, вони такі дуже-дуже кислі, комусь такі подобаються цукерки, комусь ні. Відразу скажу, склад у них не дуже гарний, але я таке полюбляю, і вони були якраз по акції. 17 гривень 54 копійок. Це такі трубочки, а це такі пластинки. Ну, мені подобається. Ще були по акції ось такі рулети. Золотий ключик ось такий. Бісквітний рулет зі смаком сушеного молока. І ось такий пражський. Бісквітний рулет зі смаком шоколаду. І ще був з вишні, але з вишні ми не брали. І такий рулетик один коштує 33 гривні 43 копійки. Це він був по акції. І ще взяла печиво. Ось таке до кави, звичайно, таке класичне це печиво. 370 грамів. Я його полюбляю. 31 гривні 90 копійок. Знаєте, сьогодні ми прийшли і все було по акції. Це дуже-дуже гарно. Та, наразі діє знижка ще на вечірню. То теж вигідна там ціна. І ще взяли ось такі цукерки. Це у нас молібден з лісовим, з цілим лісовим горіхом. Ось так він виглядає.
Там є на зелені знижки, на жовті знижки. І ось такий пакетик коштує цукерок 65 гривень 62 копійки. Зараз подивлюсь. Ага, 240 грамів. Ось отак. Ось така була невеличка закупка в магазині Рошен на, так дивлюсь, на 566 гривень 3 копійки. Смаколики в Рошені ми сьогодні купили. Сьогодні вирішила вас трішки змотивувати на прибирання на кухні. В принципі, в мене тут так дуже брудно, але треба все поскладати на свої місця, поставити квіти і трішки прибрати пил. Тому запрошую вас до перегляду та, може, змотивуєтесь на прибиранні. Нарвала я собі бузка, у нас бузок дуже гарно цвіте і його дуже багато. І кількість людей розділилася, знаєте, на два таких табори – рвати бузок або не рвати. Я скажу так, ми рвемо бузок, і який ми рвемо бузок, він краще на наступний рік росте. В цьому році бузок якийсь неймовірно ароматний. На кухні стоїть такий аромат і від білого, і від фіолетового, і на городі теж стоїть аромат дуже-дуже такий класний. Мені подобається аромат бузка. І тут вже я загружаю в другу посудомийну машинку. Спочатку достала, потім загрузила. У мене є там така програма на годину 15. Дуже мені подобається, гарно відмиває і, в принципі, недовго. Поки я щось роблю, вже машинка там відпрацювала. Сьогодні всі поверхні я протираю звичайним засобом для посуду. Це бджілка. Я беру такий, знаєте, великий формат, 5 літрів. До речі, він у мене закінчується. Скоро треба буде замовити. В принципі, мені подобається цей засіб. Я його вже беру роки, мабуть, 2, а може й 3. І завжди беру в такому великому форматі, щоб він мені вистачав надовго. Хоча, от, наприклад, моїй сестрі не дуже він подобається. Не знаю чому, але, знаєте, ми люди різні всі. Комусь подобається, комусь ні. Хоча інші засоби, не миючий засіб, вона замовляє. І мені ще треба буде там замовити рідке мило. Там теж великий такий формат, мені так зручно, вистачає надовго. Ось у мене є такі контейнери, які я брала в Ікеї, здається, по 19 гривень. І ось такі бутильки по 5 літрів. І я наливаю в ці контейнери, мені так зручно. На перший погляд рідке мило і засіб для миття посуду виглядають однаково, але трошки відтінок жовтого є. У миючого засоба більш інтенсивний колір. Вішаю ручничок свіженький, і ось моє прибирання закінчилось. Надіюсь, я вас змотивувала на чистоту та порядок на кухні. Дуже люблю залишати кухню свою чистеньку, коли зранку приходиш, і вона свіженька та чистенька.